Slava Isusu Hristu! Drogi frici, sestry, braty, mina je rik času, відколи на українській землі ведеться кривава війна, викликана військовою агресією з боку російської держави. Протягом цього року часу дуже багато людей згинуло, а також і дуже багато міст, сіл перестало існувати. Багато також критичної інфраструктури було знищено. Ця війна доторкає кожного з нас. Нас, які живемо дуже далеко від українських земель, від України. Бо ця війна до нас доходить через медіа, через зустрічі, розмови з людьми, які втекли від війни. Ці війни свідчають особливо люди, які живуть в Україні. Може менше, але дуже болюче також ті, які живуть десь на тих територіях, де немає війни, але час до часу вони мусять втікати перед, чуючи алярми, перед можливими атаками дронів, ракет. А й найбільш хіба досвідчають цієї війни люди, які живуть на лінії фронту або тепер на територіях окупованих. Раптово, через війну, люди, які були на своїй землі, які жили на своїй землі, раптово знайшлись під іншою владою, чужою, ворожою. Раптом перестали бути господарями в себе, досвідчають зла, болю, досвідчають смерті, досвідчають приниження, бо є переслідувані, торторовані за це, що є українцями на своїй українській землі. Сьогодні пам'ятаємо за цілу Україну, але особливий спосіб, власне, пам'ятаю за тих наших братів і сестер, які примушені жити на окупованій території, тобто на українській землі, яка знайшлася в чужих ворожих руках. Сьогодні ми є з вами. Ми є з вами кожного дня цієї війни, протягом цього року, який минув. Вас особливо пам'ятаємо в наших молитвах. Згадуємо кожного дня і молимося про силу, про витривалість і про силу до перенесення терпінь, яких досвідчаєте. Ми є з вами. Не знаємо з особливого досвіду вашого терпіння, ваших досвідів, але відчуваємо, що вони є дуже великі. Відчуваємо, що часто є вони понад людські сили. Відчуваємо, що проливайте кров, терпите і фізично, і психічно, тільки тому, що хочете бути собою на своїй рідній землі. Ворог це знає і перш за все хоче принижити вашу гідність, вашого духа, а одночасно також, і це не рідко, коли також і пробує знищити, забрати життя. Ми є з вами. Незалежно від того, де ми сьогодні проживаємо, в яких кінцях світу, за вас не забуваємо. Стараємося послати поміч фізичну, матеріальну, якщо вона тільки там може дійти, хоча це є дуже важко. Але перш за все пам'ятаємо за вас в молитві, щоб ви мали силу витривати в найважчих хвилинах. Народ жидівський у своїй історії знаходився багато разів у неволі. В одному з псалмів 137-му він плаче, згадує Єрусалим, згадує рідну землю, бувши далеко від своєї землі в неволі. Ви не є далеко від своєї землі, ви є на своїй землі, але земля є в неволі. І тому також і цей псалом, давній псалом, який тепер в часі передпостя, при підготовці до Великого посту, ми часто читаємо, не молимося, також хочу як нашу молитву піднести до Господа. Над Вавилонськими ріками, там ми сиділи і ридали, як згадували Сіон. На вербах
Серед нього повісили ми наші гусла, бо там пісень у нас просили ті, що в неволю нас забирали. Просили радости у нас ті, що мук нам завдавали. Співайте нам пісень сіонських. Як нам пісень господиніх на чужій землі співати? Якщо тебе, Єрусалиме, я забуду, нехай забудеться моя десниця. Нехай прилипне язик мій до піднебіння, коли тебе я не згадаю. Коли Єрусалим я не поставлю понад найвищу мою радість, згадаю, Господи, день Єрусалиму, синам едомським, що кричали «Руйнуйте, руйнуйте його аж до підвалин». О, дочко Вавилонська, руїнинице, щасливий, хто тобі відплатить те, що ти нам зробила. Щасливий, хто, вхопивши дітей твоїх, розіб'є їх об скелю. Хай Бог благословить, нехай дає вам витривалість, нехай вам дає надію, що ця війна закінчиться і ви будете, не переселюватись, залишитись у своїй землі, на своїй землі. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, які зараз перебуваєте на окупованих територіях нашої рідної неньки України. Для декого з вас це вже 9-й рік окупації в Криму і частинах Донецької та Луганської областей. Для багатьох з вас це і перший рік окупації в Херсонській, Харківській, Донецькій, Луганській, Миколаївській областях, а також Республіці Крим. Знаю, що для багатьох з вас ваша земля є настільки дорогою і рідною, що ви залишилися на ній, бо це є земля, на якій ви народилися, це є земля, на якій ви прожили все своє життя, це є земля, на якій ви хочете прожити своє життя. Ви її любите. Але також знаю, що для багатьох з ваших родин це є час випробування, бо ваші родини зараз розділені. Дехто з ваших рідних виїхав на Західну Україну чи за кордон, дехто пропав безвісти, дехто загинув. Тому сьогодні Господь є близько вас. Господь зціляє ваші родини своєю простягнутою рукою Божого милосердя. Російська армія, яка принесла на нашу землю і до ваших міст і сіл смерть, наругу, вбивство, також принесла з собою темряву, брехню і пропаганду. В час цієї темряви пам'ятайте, що кожна темрява закінчується. Приходить ранок, приходить світанок, приходить правдиве світло, приходить сонце правди. В час цієї пропаганди і неправди шукайте правдивих джерел правди, правдивої істини, істини, якою є Бог. Черпайте щедро зі сторінок Святого Письма, бо Бог дасть вам відповідь на кожен час вашого життя. Господь вас підтримає, дасть вам силу вистояти цей час випробування. Сьогодні наша церква має особливий день молитви, посту і добрих діл. Але церква молиться кожного дня. Церква мати пам'ятає про вас, пам'ятає про кожну людину. І сьогодні ми знову і знову підносимо наші руки до неба в молитві, щоб Господь зцілив кожну поранену людину, щоб Господь зберіг кожне життя, яке зараз перебуває в небезпеці. Ми просимо Бога миру для нашої України. Ми просимо перемоги для нашої України, щоб зупинити цю жахливу війну. Боже, вислухай нашу молитву за Україну. Даруй нам перемогу над ворогом і даруй нам справедливий мир. Сплянь з неба і принеси своє світло в цей важкий час темряви і випробування. Потіш тих, що втратили своїх рідних. Прихисти тих, що втратили свої домівки і не мають де зараз прихилити свою голову. Дай надію тим, хто зараз її втрачає. Господи, збережи кожне людське життя і дай нам краще пізнавати Тебе і славити Тебе за Твої великі діла в нашому житті.
Свята Богородице, покрий нас своїм материнським умофором. Амінь.